Вітаю вас, шановні телеглядачі! Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву професію, як дипломат. Як ти думаєш, що це за професія така? Я думаю, чоловік, який працює на цій професії, дуже важливий, тому що, ну, для країни, тому що він налагоджує контакти з іншими країнами, розповідає інтереси своєї країни іншим країнам. Це цілком ти абсолютно вірно відповідаєш. І попри все існує дуже багато стереотипів про цю професію. Деякі вважають, що професія дипломат – це дуже таки цікава професія, коли людина просто-напросто подорожує світом, просто домовляється про якісь певні там питання або проблеми вирішує. І, тобто, таким чином вона просто їздить та спілкується. Як ти вважаєш, які плюси та мінуси у цієї професії? Я думаю, что эта профессия, правда, очень интересная, но ты долго не видишь свою семью, и это очень большой минус, потому что ты без поддержки, ты их долго не видишь, например, не можешь обнять их. Но я думаю, это также очень интересная работа, потому что ты путешествуешь, знакомишься с разными народами, с разными людьми и странами. Абсолютно вірно. Насправді професія дипломата не тільки цікава, але й дуже відповідальна, оскільки людина має бути не тільки там стресостійка, комунікабельна, знати багато мов, а ще дуже-дуже розумною. А як ти вважаєш, взагалі, які перешкоди можуть стати на шляху цієї професії? Що має знати людина, аби бути класним дипломатом? Я думаю, чоловік цієї професії має знати дуже багато язиків, також він має знати, як себе правильно вести в різних ситуаціях. Так, і це йому допоможе дійсно стати гарним дипломатом. Ну, а також, звичайно, вивчати дипломатію, вчитися спілкуванню, комунікабельності тощо, і ви станете гарним дипломатом. Ну, а зараз давайте послухаємо відповіді наших чомусків, хто такі дипломати. Є такі роботники дипломатичної служби. Хто це? Дипломатия. Я сначала слышал такое дипломат, теперь придумал. Ну, похоже на математику. Так. Это такой магазин. И надо, чтобы было добро и стройка. Делают дипломы. Там продают всякие там сумки. Продают одежду. Продают мебель. Дипломатия – это чтобы заниматься, зарабатывать денежки, работать на все добро и делать всякие добрые добро, чтобы все было хорошо. Это такая роспись, такой серый листик, и на нем что-то надо написать. Когда служба кого-то защищает. Там, когда работники все работают, они все понимают, что надо делать всякое. Которые нас защищают, воюют. Служба опасности. Також, аби бути класним і дуже гарним дипломатом, необхідно володіти ораторським мистецтвом або риторикою, якщо називають, тобто вмінням дуже добре переконувати та взагалі спілкуватися з людьми. Як ти вважаєш, як тобі така от якість, риса характеру, як комунікабельність, як людина? Я думаю, это очень хорошая черта для человека, потому что любому человеку хорошо, ну, быть со всеми людьми, общаться, хорошо и четко разговаривать. А ты, до речи, сколько ты мов знаешь? Я знаю 4 языка. Какие это мовы? Английский, немецкий, украинский и русский язык. Не плануешь ты еще какую-то мову вивчити або почати вивчати? Ну, у нас в школі ще буде язик, але ми потім будемо вибирати, який. То в тебе вже буде аж така, як ти вже станеш справжнім поліглотом, ти вже будеш знати аж цілих 5 мов. Як ти вважаєш, чи хотіла б ти бути дипломатом? Ні, ну, тому що це дуже складна робота. Ти можеш там поїхати на вихідних, ну, на роботу, а ти, наприклад, відпочиваєш зі своєю сім'єю, тут тебе викликають на роботу. Це дуже складно. Так, це цілком вірно. Дипломати часто мають ненормований робочий графік, тобто у будь-який
будь-який момент, він може просто його викликати або на роботу, або на якісь певні перемови, і таким чином він мусить відірватися від своїх сімейних або якихось особистих справ. Тобто така професія, вона вимагає такої постійної уваги, постійного, звичайно, таке розуміння, і взагалі людина має постійно працювати над собою та бути взагалі на зв'язку, як то говорять. Взагалі, серед твоїх знайомих, як ти вважаєш, є такі дипломати, котрі от вміють переконувати, дуже добре спілкуються? Да, у мене є такі дві подружки. Як вони себе поводять? Вони дуже впевнені в собі, ніколи не бояться, зі всіма спілкуються. Так, це також одна із головних особистих якостей дипломата. Людина має нічого не боятися, вона мусить стояти на своєму та, звичайно, таки вміти переконувати своєю манерою, аби людина їй або повірила, або погодилась на якісь певні умови. Ну, а зараз давайте трішки детальніше розглянемо про професію дипломата з нашого сюжету. Професія дипломата є досить цікавою та насиченою і одночасно непростою та відповідальною. Основне її завдання – представляти інтереси своєї країни в іноземній державі. Перебуваючи за кордоном, дипломати проводять переговори з закордонними партнерами, відстоюють інтереси зовнішньої та внутрішньої національної політики, спілкуються з цікавими людьми. Стати дипломатом після закінчення вишу одразу не вдасться. Шлях до цієї професії довгий та тернистий. Насправді, бути дипломатом дуже важко. Це постійна рутина праця, іноді творча, але завжди, в першу чергу, відповідальна. Працюють такі професіонали у закордонних посольствах та представництвах. Крім того, дипломат просто зобов'язаний знати культуру та традиції іноземних держав, а також володіти іноземними мовами. Адже без цього неможливо налагодити просте взаєморозуміння та спілкування. Навіть звичайна людина може у повсякденному житті мати такі дипломатичні риси. Тобто ми в своєму повсякденному житті навіть можемо не помічати, що ми також дипломати. От хто, напевно, не умовляв свою маму або бабусю, аби вони не пускали їх до школи, або, наприклад, там купити якусь, придбати якусь певну іграшку або річ. Тобто дипломатія дуже таки часто спрацьовує. Як ти ведеш у своїй сім'ї, як ти дипломатичними цими прийомами користуєшся? Умовляєш там або щось прохаєш? Ну, наприклад, когда в школу, я, иногда прошу, когда, это очень-очень редко. Ну, может, когда людей очень мало ходят, например, перед карантином, я всегда хожу в школу. Тобто, дуже часто ми навіть так не усвідомлюємо того, що ми оцими прийомами, ми переконуємо людину щось робити, або там щось купити, або щось навпаки не зробити. І тут таки спрацьовує цей метод, який дипломати дуже часто використовують у своїй професійній кар'єрі. Як ти вважаєш, а в нашій повсякденності такі методи, взагалі, нормально чи ні? Чи краще не треба так користуватися цими переконаннями, умовляти людину щось робити? Ну, я думаю, чоловіку не дуже подобається, коли його умовляють. Ну, або переконувати якесь рішення, змінити ту або іншу там позицію, або щось там змінити, там, це, звичайно, таке варте. Тож, деякі такі дипломатські прийоми дипломатів ми використовуємо, і це дуже таки нормально в нашому житті. Ну, аби класно це робити, ми маємо, звичайно, дуже багато читати, дуже багато розвиватися і дуже багато спілкуватися з людьми, аби навчитися та опанувати якомога краще таку от рису характера. Ну, а на сьогодні ми з вами маємо прощатися, далі вас чекає мультфільм, і ми говоримо вам до наступної зустрічі. Пока, ребята, до встречи.